Історико-меморіальному музеї політичних в'язнів організували подію до роковин операції «Захід». Це примусове виселення урядом СРСР українців із західних областей. З тих подій минуло 77 років, розповіла наукова працівниця музею Леся Олійник. Лише за два дні до початку цієї операції секретарі райкомів в Україні знали про цю операцію, а безпосередні учасники знали в день її виконання. Історію своєї родини розповіла Зиновія Гуменюк-Оконська. Жінка каже, її маму з тримісячним братом та батька депортували із села Велика Плавуча Тернопільського району. Сама жінка народилась у 1954 році в Іркутську. Вже перед самим вагоном, розуміючи, що то може останні її кроки на рідній землі, так, підняла голову, знаєте, і НКВД задарив її по голові і сказав, знаєте, сказав їй, навіть твій Бог не поможе тобі, Бандеровка. Почалося, два тижні везли їх в цих товарних вагонах. Сморід, антисанітарія, голод, холод, хвороби. В вагоні параша стояла від того, ну, знаєте самі, море людей, трупи. Зупинялися ці вагони тільки тоді, коли треба було викинути тих мертвих людей і викинути ту парашу. На захід прийшла учениця Баворівської школи Вероніка Перч. Найбільше вразило, напевно, те, що розповідали те, що їх за годину мали вивезти. Люди не могли зрозуміти, що і як. І те, що з малими місячними дітьми виживали. По різним історіям, що багато хто з діточок маленьких помирали. Ми бережемо такий альбом сімейний, який тут є фотографії, які ще з Сибіру. На цій моя мама, тато, і мама з маленькою Іринкою, яка похоронена в Сибірі, от її похорон. Родину Ольги Цеплик також вивезли до Іркутська. Роки минали, тяжка праця, жили в кімнатці, було 9 чоловік. Мама казала, що треба було повернутися, як спали, то треба було когось штурхнути, щоб... тому що неможливо. Спали спочатку на підлозі, вікон не було, дверей навіть не було. Згідно з даними Центру досліджень визвольного руху, під час операції «Захід» у 1947 році до Сибіру та Казахстану було насильно вивезено 26 332 сім'ї. Це майже 19 тисяч чоловіків, понад 35 тисяч жінок та 23 тисячі дітей. Це не єдина, але наймасовіша депортація, здійснена на заході України. Одним із головних завдань каральної операції було нейтралізувати український визвольний рух. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.